У 31-й школі відбулась зустріч міністрів освіти і науки України і Болгарії. Лілія Гриневич і Красимір Валчев відкрили лінгафонний кабінет, що обладнали за кошти Республіки Болгарія. В Україні це вже 8-й кабінет, побудований за допомогою болгарської сторони. Головна мета зустрічі міністрів – обговорення закону про освіту, а саме тієї частини, що стосується мов національних меншин. Лілія Гриневич у чергове наголосила на тому, що закон не перешкоджає українським болгарам вивчати рідну мову, а також зазначила, що жодних непорозумінь зі своїм колегою Софії щодо закону немає. Україна завжди буде брати на себе і виконувати міжнародні зобов'язання щодо представників національних громад в Україні. Ми цінуємо національне багатоманіття України. І ми цінуємо природнє право кожної людини розмовляти рідною мовою і вивчати рідну мову. Що ми пропонуємо в новому законі про освіту? Це гарантії того, що кожна українська дитина, незалежно від її національності, буде добре володіти державною мовою.